Колеги, всім вітання. Ви на каналі Дачник АМГ. Значить, знімаємо абрікос сорт NGA19. Крупні такі. Крупні, здорові абрикосики. На відео вони виглядають зеленіші, хоча вони жовтенькі, звісно. Зараз ми знімаємо, яка косточка в цього сорта. Пробуємо косточку, так от удачно він відкрився. Я вже половинку з'їв, було дві косточки тут. Тут одненька. Косточка в нього солодка. На смак. Солодка. Така, навіть можна сказати, смачна косточка. Можна їх їсти. Цей сорт має солодкі, смачні кісточки. Сорт NGA19, крупні абрикоси. Це, між прочим, самі меншенькі, останні осталися. На 3 серпня останні абрикоси NGA19, самі меншенькі. Крупні були такі, що в банку не влазять, 3-літровку. Оці. Ну, тут грам по 100-120, мабуть. Косточка в NGA19 солодка і смачна. Абрикос плотної консистенції. Такий цікавий. Він не в кашицю не превращається, він плотний, твердий. Череночки даного сорта у нас є. Для прививки, для окулюровки телефонуйте. Наш сайт черенки.kyiv.ua або погугліть нас Дачник АМГ в інтернет. Дякую вам.